У Кропивницькому ветеранів АТО ООС вчать основам ведення бізнесу. Спеціальні вечірні курси організували на базі льотної академії. Їх слухачами стали більше 30 колишніх армійців з Олександрійщини. Які стартапи тепер планують втілити у життя, у військових розпитав Володимир Іванченко. Для Артема війна на Донбасі назавжди лишилась шрамом на серці. За фахом чоловік простий автомеханік. Але в 2014-му, коли російські окупанти ступили на схід, гаєчний ключ поміняв на автомат і поїхав на фронт добровольцем. Добряче понюхав пороху в Дебальцевому. Каже, додому повернувся вже іншою людиною. Ти вже дивишся на життя зовсім під іншим кутом. У тебе інша система цінностей. Ти починаєш цінувати те, що не ззовні, а теж знутрі. Після війни, пригадує, було морально важко. Часто накочувала депресія. Відволіктися допомогли навчальні курси. Там, говорить, відкрив для себе чимало нового. Перше – це безпека. Безпека – це не тільки як охорона, а й інформаційна безпека. Тобто це саме підприємницькі діяльності. Безпека – це дуже-дуже об'ємне і велике таке питання. Для мене це було відкриття. А от пан Артур власну справу відкрив ще в 2012 році. Чоловік займається вирощуванням зернових. На курси пішов за порадою друзів, аби вдосконалити знання. Тут уволодів навичками управління безпілотниками. Сучасні технології тепер збирається впровадити в сільському господарстві. Я не думав, що тут буде бізнес-частина така. Але, тим не менш, вона мені допомогла реалізувати свої задумки, мрії, які я там відкладав у довгий ящик. Не просто вирощувати м'яку пшеницю, продавати як сировину, а саме була задумка вирощувати тверду пшеницю, переробляти на борошно і реалізовувати як високоякісний продукт. Навчальні курси для військових тривали впродовж 3 місяців. Програму занять розробили викладачі льотної академії. Вона включала лекції з менеджменту та юриспруденції, а ще тренінги з інформатики та керування безпілотниками. За підсумками навчання випускники здавали іспити і презентували проєкти власних стартапів. Вони дуже різноманітні. Від створення кав'ярні до розведення равликів. Досить багато були пов'язані саме з сільським господарством. І були кілька соціальних проєктів. Відкриття дитячого садочку «Бік мама», тобто такого садочку якби 21-го століття з новими технологіями. Проєкт перепідготовки ветеранів АТО ООС загальнонаціональний. Реалізується за підтримки уряду Норвегії. Долучилися до нього 39 вищих навчальних закладів у 20 містах України. Льотна академія стала партнером проєкту 7 років тому. За цей час нові знання дала більш ніж 400 військовослужбовців. Цей проєкт дуже важливий. В першу чергу соціальної, психологічної, правової адаптації наших захисників. Наша основна задача, щоб учасники АТО і їхні члени сім'ї просто жили краще і знайшли свій шлях в своєму житті і взагалі в суспільстві. Дипломи про закінчення курсів отримали понад 30 військових. Навчальний рік для нової групи слухачів розпочнеться у вересні. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини «Правда тут».